З надр міста вийшли монстри Flash Force. Змиті та забуті в каналізації предмети повертаються, щоб забризкати всіх. Просто додайте воду в резервуар, збовтайте та відкрийте. Мікроби й колупачки, огидні водоплавні, збирачі бруду та інші. Ви можете зібрати понад 150 фігурок та змити в унітаз. Час викликати сантехніка. Flash Force кожна подається окремо від Spin Master.